бронетранспортер М113 важить понад 12 тонн. Довжина із зовнішніми паливними баками – понад 5 метрів, ширина – 2,680, висота – 2,5 метри, швидкість – 67 кілометрів на годину, запас ходу – 480 кілометрів, десант – 10-12 піхотинців. Бронетранспортер М113, як і гелікоптер UH-1 Huey, став одним із символів війни у В'єтнамі. Ця робоча конячка перевозила особовий склад, долала водні перешкоди, надавала вогневу підтримку піхоті. Ця бойова броньована машина розроблялася ще наприкінці 50-х років минулого століття. Бойове хрещення ці БТРи прийняли у 1962 році. Тоді Сполучені Штати передали армії Південного В'єтнаму перші 32 бронетранспортера. Що цікаво, на той час це були сучасні зразки бронетехніки, і призначалися вони для військ у Європі. З них вдалося сформувати дві повні мотопіхотні роти на цих БТРах. Це стало несподіванкою для супротивника. За неповні 4 місяці ці дві роти змогли знищити майже 600 в'єтконгівців. При цьому південні в'єтнамці втратили вбитими лише 4 бійців. Проте з набуттям досвіду в'єтконг почав діяти в місцях, які були малопрохідними для М113. Також виявилося, що кулеметник з браунінгом є дуже вразливою ціллю. Надалі М113 використовували переважно як броньований транспортний засіб. В принципі, саме для цього машина і розроблялася. Корпус М113 складався з алюмінієвої броні, як і радянський БМД, але на відміну від совкової техніки, яка тримала лише влучання куль калібру 7,62 мм, американець тримав і великокаліберні 12,7. Останні модифікації позбавили плавучості і додали ще сталеву броню. Такі машини здатні витримувати навіть бронебійні снаряди калібру 20 мм. Різні модифікації М113 мають як важелі керування водія, так і штурвали на кшталт радянських БМП. Проте українські військові, як то кажуть, відчули різницю. В керуванні набагато легше. Броня краще, набагато краще. Ну і плюси для мехвода легше. Для посадки і висадки механік, водій і командир мають індивідуальні круглі люки в даху корпусу над своїми місцями. Для посадки і висадки десанту передбачені великі відкидні вниз двері-апарель в кормі машини, через яку піхотинці можуть оперативно залишати бронетранспортер одразу по двоє. Двері опускаються і піднімаються за допомогою гідравлічного приводу. Ним керує водій зі свого місця. На випадок, якщо гідравлика не спрацює, в апарелі є й звичайні двері, які відкриваються у бік. У даху корпусу над десантним відділенням є квадратний вантажний люк, який відкидається назад. Як і уся західна техніка, цей БТР розроблявся для людей. Для десанту набагато якісніше, більше місце, вільний доступ, завантаження, вивантаження. Завдяки великому вільному місці на базі М113 вдалося зробити багато модифікацій різного призначення. Самохідні міномети, протитанкові, машини розмінування і, звісно ж, медичні. Як і більшість техніки від партнерів, такі машини використовують гусені з гумовими накладками, щоб не псувати асфальт. Це було дивиною для тих, хто звик ганяти на бехах. Прохідність, ну не скажу, що гірша. Є нюанси, от саме з такого виду гусені. Резина, коли взимку, дуже слизько, то трохи неконтрольована. Дуже важко її контролювати в русі. Ну а так, навіть по осені, коли були дощі і болота в коліно, повзе, грибе. На відміну від радянської БМП-1, М113 постійно модернізувався. В 1963-му вийшла модифікація М113А1, в 1979-му з'явилася М113А2, а крайня класична модифікація А3 вийшла вже аж наприкінці Холодної війни, у 1987 році. Саме цю модифікацію використовують досі. Виробництво машини продовжувалося до 1992 року, але модифікації старого тривають і досі. Слідкуйте за проєктом озброєння. Вірю в Збройні Сили.